В ефірі новини на Д1 у студії Юлія Ільницька. Вітаю вас. Ми працюємо наживо і готові підбити підсумки середи 15 січня. І коротко про головне. Аварія на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі. В ДТП потрапили 136-та маршрутка та легковик. Комунальне підприємство КСК «Шинник» ліквідують. Батьки вихованців комплексу бояться, що новий власник вижене дітей на вулицю. Англієць на дорозі. Майстер із Дніпра відреставрував британський ретро-автомобіль. На проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі сталася аварія. Зіштовхнулися Міцубісі та 136-та маршрутка. Удар був такої сили, що легковик розвернуло. Постраждав власник іномарки, у нього пошкоджене обличчя. За попередньою інформацією, Міцубісі підрізали. Через це водій різко вивернув кермо і врізався в автобус, що їхав поруч. Імовірний винуватець з місця аварії втік. Ще одна аварія сталася на Криворізькій. За попередніми даними, легковик «Джилі» їхав у бік вулиці Робочої, де його підрізала «Ауді». Через це кермувальник втратив управління та влетів у бетонний стовп. Водія з сильними забоями голови доправили до 16-ї міської лікарні. Свідки ж на дверях понівеченого автомобіля записали номер водія «Ауді», завдяки чому його вдалося знайти. Наразі деталі та обставини аварії встановлюють правоохоронці. По 200 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги виплатять родинам загиблих в авіакатастрофі в Ірані, повідомляє в соцмережах прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Гроші обіцяє перерахувати вже цього тижня. Держава також надасть юридичну допомогу, щоб сім'ї отримали страхові виплати відповідно до Монреальської конвенції. І через дипломатичні канали Україна наполягає на компенсаціях від уряду Ірану. Протести не вщухають. У Дніпрі співробітники Нікопольського заводу феросплавів продовжують пікетувати головний офіс та відділення Приватбанку. Масові мітинги тривають вже четвертий місяць поспіль. Кількість протестувальників та локацій, на яких вони пікетують, помітно зростає. Черговою жертвою мітингу стала площа біля пам'ятника Олександру Полю, де поруч розташоване одне з відділень банку. Там більше сотні протестувальників облаштували цілий табір з ядкою, буфетом, лавками та біотуалетами. КСК «Шинник» ліквідують поки як юридичну особу. З директором закладу Михайлом Зайцевим у грудні не подовжили трудовий договір, а керівників усіх колективів збираються звільнити та поставити на облік у центри зайнятості. Проєкт відповідного рішення днями з'явився на сайті міськради Дніпра. Батьки та викладачі вважають, що 1000 дітей, які займаються в «Шиннику» танцями, співами та іншими видами творчості, виженуть на вулицю. Чи це насправді так? І що дасть ліквідації юридичної особи? Дізнавалась Любов Бурлакова. Майже 30 років Євген Шуліменко працює в КСК «Шинник» керівником колективу, де займається понад 120 юних танцівників. Тепер він боїться, що заклад передадуть до приватних рук, і хореографи та тренери залишаться без роботи. І нас ніхто не предупреждав, тому що рішення горсовета ще не було прийнято. Як тільки буде прийнято, от тоді тільки після оголошення цього рішення буде вже озвучена інформація про звільненні всіх працівників. Ірина Лещенко прийшла у КСК «Шинник» шестирічною дитиною. Згодом очолила творчий колектив і дуже пишається перемогами своїх вихованців. Ми були в Китаї і привезли 12 наград. Діти були на Кубці світу і зайняли третє місце. Стільки трудів дітей, руководителів, тренерів всього нашого дворця. Ми хотіли б продовжувати далі тут працювати. Ірина та Євген поки що співробітники «Шиннику», а от його директор вже без роботи.
Попередження по звільненню мені не було дано, а контракт теж не був пролонгірований. Про цю ситуацію з КСК «Шинник» я дізнався від директора департаменту гуманітарної політики Шикуленка Олександра. Він мені зателефонував і сказав, що є таке розпорядження мера міста у ліквідації КП «Шинник». Чиновники міськради пояснюють, ліквідується не шинник загалом, а тільки юридична особа. Утім, чітко пояснити, які саме переваги має таке рішення, начальник управління культури Євген Хорошилов не зміг. Та посилаючись на пост міського голови Бориса Філатова у соцмережі, розтлумачив усім, що це потрібно для оптимізації витрат міського бюджету. Всі колективи будуть працювати. Всі діти будуть мати змогу ходити, відвідувати те, чим вони займаються на базі цього комунального підприємства. Оце я можу гарантовано вам сказати. Утім, батьки та учасники колективів побоюються, що шинник спіткає доля «Метеора», який 7 років тому закрили на реконструкцію, що так і не розпочалася. Я безпокоюся, що мій другий дім хочуть ліквідувати. Аллегра, сім'я, шинник, второй дом. Никаких альтернатив. Коллектив с замечательной репутацией. Ему 35 лет. Замечательные преподаватели. Мы довольны полностью всем досугом нашего ребенка. За словами экс-директора, на утримання КСК «Шинник» з міського бюджету щороку витрачали 8 мільйонів гривень. Для мегаполісу, стверджує Михайло Зайцев, це невеликі гроші, враховуючи те, що тут займається 1000 дітей. У суботу об 11-й годині на цьому майданчику танцюватимуть більше 300 дітей. Таким чином вони хочуть підтримати свій рідний культурно-спортивний комплекс «Шинник». Любов Бурлакова, Олександр Клімов. Новини на Д1. Чорних лісорубів одразу в 2 районах Дніпропетровщини затримала поліція. Неподалік від Кривого Рогу виявили 2 випадки, коли крадії намагалися вивезти незаконно спиляну деревину. Про це йдеться на сайті правоохоронців. У Верхньодніпровському районі патрульні на одному із автошляхів зупинили 2 вантажівки ГАЗ, які намагалися перевезти 14 кубів деревини. Дозвільних документів водіїв не було, крадений ліс та транспорт правоохоронці вилучили. В обох випадках порушили кримінальне провадження, крадіям загрожує штраф або 3 роки позбавлення волі. Англійський мінімалізм на дніпровських дорогах. Автошарнувальник із Дніпра відреставрував ретро-машину, аналогів якій, стверджує, немає в усій країні. Після 6 років плідної роботи малюк таки став на колеса. Про Волзлі Марк Ту. Далі Вероніка Орлова. Оце пічка його. Ота зараз теплощ. Теплий воздух іде. Це світло. От. Це підсос, ну це керування мотором. Ось попільничка. У водія є, і попільнички є у пасажирів. 2 метри завширшки, 3 завдовжки, майже 1,5 заввишки. Та попри мініатюрність, аж 130 кілометрів максимальної швидкості. Віктор не натішиться маленьким англійцем. Я вступив в клуб «Марк». У нас є такий в Дніпрі ретро-машин. І коли був на зборах, там в дворі стояла ця машина. Хазяїн її працював на кораблі, на круїзному лайнері. І він її знайшов, вони її загрузили в цей лайнер круїзний і привезли в Одесу. Розтаможили. До дніпрянина перлина автопрому потрапила в геть занедбаному стані. На її відновлення, каже, пішло 6 років. Там за блистячу штучку візьміть. Яку? Цю? Ага. О. Тепер тут жаху нема, тепер тут такий, більш-менш можна сказати, що є порядок. Щоб від цих запихнути мотор і коробку передач, то в цій машині інженери англійські, вони дуже таке революційне рішення прийняли. В неї поддон мотора є коробка передач. Тобто вони таким сендвічем зроблені.
Деталі, каже Віктор, замовляв із Англії. На хромування запчастини відправляв до Одеси та Львова. Відновити таку рідкісну машину у Дніпрі – ще той виклик, підтверджують експерти. Но, как правило, на такие автомобили очень тяжело доставать запчасти, особенно если их нет. Если они есть, то, как правило, они подлежат какой-то реставрации, перехромированию, а это достаточно тяжкий труд, особенно в наших краях. И, глядя на результат, реставрация очень качественная. Тепер зі своїм Волзі Марк ТУ Віктор планує взяти участь у львівських перегонах, далі – в українських ретро-виставках. Вона мені не зробить в житті багатства великого, але... Так вона радує постійно. Подібних автівок для світового автопрому випустили лише 24 тисячі одиниць. Для порівняння, міні, на базі якої створили Марк ТУ, випустили 5 мільйонів. В Україні таку автівку, запевняє Віктор, годі й шукати. Вероніка Орлова, Сергій Язовських. Новини на Д1. Уряд затвердив перелік доріг державного значення, які відремонтують у 2020 році. Міністр інфраструктури Владислав Криклій заявив, всього на роботи з дорожнього фонду виділять 31,5 мільярди гривень. Із 7 трас 2 проходять через Дніпропетровську область. Це Дніпро, Царичанка, Кабеляки, Решетилівка та південний об'їзний міст Дніпро-Миколаїв через Кривий Ріг. Також міністр зазначив, під час будівництва та ремонту будуть відновлювати і шляхи місцевого та територіального значення. Всього за цей рік планують зробити 4 тисячі кілометрів дорожнього покриття. Рахунки за опалення зі знижкою. У Дніпрі перераховують тарифи, які влада обіцяла знизити на 30%. Наприкінці минулого року прем'єр-міністр Гончарук повідомив про зменшення тарифів на тепло. Проте у першій половині січня дніпряни почали отримувати рахунки або зі скромним зниженням цін, або зовсім без знижки. Директор міського комунального підприємства «Теплоенерго» каже, такі платіжки є недійсними і кожен абонент отримує рахунки із сумою нижчою на 30% порівняно з груднем 2018 року. Також Андрій Клименко пояснює, незмінними залишається і тариф у 1579 гривень 51 копійку за гігакалорію, а знижка передбачена тільки у рахунках за грудень. Согласно НКРЕКП у нас остается неизменным, но согласно цене понижения на газ мы смогли высчитать по формуле тот коэффициент, который мы смогли применить для начисления за тепло. Там были сбои, потому что когда пришло распоряжение постановы, у нас были начисления по еще без этой постановы, без распоряжения всех этих моментов. И там были другие начисления. Сейчас это все откорректировалось, корректируется, закончится, поэтому все моменты, которые возникают, есть горячие линии, тут тоже есть Глинки 15, все знают, и все районные службы, которые у нас, все абоненты знают, в каком районе есть абонентская служба, куда можно обратиться. Заробіток урядовців більше не секрет. Міністр Дмитро Дубілет заявив, що відтепер на сайті відомства будуть щомісяця публікувати усі доходи топ-менеджерів України. Однак їх видатки все ж таки залишаться таємницею. Також Дмитро Дубілет сказав, що необхідно підвищити зарплатню урядовцям, аби побороти корупцію. Ми маємо дати доход, який принаймні дозволить їм не думати про ці спокуси. Кожному чотирилапому – житло. У Дніпрі волонтери будують хатки для собак. Необхідні матеріали активісти купують власним коштом або за допомогою внесків небайдужих містян. Наразі звели вже 4 будинки. Чергову буду встановлюють на вулиці Кротова. Споруда з дощок, брусу, пластику та утеплювача важить понад 100 кілограмів. Собак, к сожалению, не пускають люди ні в під'їзд жити, не в подвал домов. То есть собаки переносят, в принципе, всю зиму на улице. Вот, поэтому мы решили сделать им домики, в которых можно будет пережить зиму. Кожна буда, кажуть волонтери, обходиться приблизно у 1000 гривень. Зібрати кошти допомагають містяни. А ще активісти продають створений ними календар. Усе, що отримують, вкладають у справу. Нам більше потрібна не фінансова якась підтримка, а підтримка матеріалу, може бути. Ми не заінтересовані в деньгах, ми ці гроші не беремо собі, ми ці гроші беремо непосередньо для маленьких пушистиків. Також будуть вдячні, якщо хтось із містян допоможе із будівництвом. Зрештою, останні приготування перед здачею об'єкту.
об'єкту. І перший мешканець вже перевіряє нову будову. На хатку кріплять дах, можна жити. Така ж сама будка вже деякий час стоїть і на вулиці Леоніда Стромцова. Вдень вона порожня, але місцеві жителі кажуть, вночі сюди і справді приходять тварини. Там їх підкармлюють, і бабушка наша виходить, підкармлює їх. Люди за, звісно, допомагають животним, як ми всі люди. Ми всі хочемо, щоб вони були здорові, цю зиму перезимували. Загалом у місті активісти встановили 4 будинки. Розповідають, у планах ще 2. Інна Таранець, Максим Бодриченко, новини на Д1. До запуску чергового етапу медреформи залишилося трохи більше 3 місяців. Повністю підготувалися до нього понад 68% лікувальних закладів. Про це розповідають у Межрегіональному департаменті Нацслужби здоров'я України. До кінця січня статус лікарень має змінитися з бюджетних установ на комунальні некомерційні. Їх обласна влада оснастить комп'ютерною технікою, а лікарі мають зареєструватися в системі e-health. Це умови, які потрібно виконати, аби отримати державні кошти за програмою медичних гарантій. А пацієнти, відповідно, матимуть перелік медичних послуг, які їм надаватимуть безоплатно. Серед них, наприклад, допомога при інфарктах, інсультах, пологах, діагностика онкозахворювань. У регіоні автономізували близько 96% закладів вторинної допомоги, з них комп'ютеризували 44%. Зараз ми маємо трошки такий не дуже гарний відсоток по забезпеченню комп'ютерами, але я, дякуючи облдержадміністрації, департаменту охорони здоров'я, є інформація про те, що прийнята програма і є виділені кошти. І зараз багато хто знаходиться в процесі закупівлі, і ми розуміємо, що ми встигаємо, тобто все під контролем, і ми розуміємо, що до лютого місяця ми встигнемо. Ми почнемо контрактувати заклади з лютого місяця для того, щоб вже з 1 квітня пацієнти змогли в тих закладах, які законтрактовані НСЗУ, отримувати безоплатно перелік послуг, які гарантує держава. Це інфаркти, інсульти, допомога при пологах, неонатальна допомога і рання діагностика онкологічних захворювань. 90-річний дніпрянин провалився в льох на вулиці Академіка Янгеля. Самостійно вибратись пенсіонер звідти не міг. Виклик до служби порятунку надійшов у середу 15 січня близько 4 години дня. Із пастки літнього чоловіка надзвичайники визволили за допомогою рятувальної мотузки. Вони встановили, потерпілий намагався зачинити льох, проте втратив рівновагу і впав всередину. Одразу після визволення пенсіонера передали медикам швидкої. Його шпиталізували до першої міської лікарні з підозрою на вивих ключиці. Фотографуйте без обмежень. Дніпропетровський художній музей долучився до Міжнародного дня селфі. Така акція проходить у них вже втретє. Триватиме вона до 19 січня включно. В ці дні відвідувачів закликають фотографуватись з експонатами, а свої світлини викладати в соцмережах з хештегами акції. Наукові співробітники оберуть найцікавіші публікації, автори яких отримають винагороду. Найкреативніше селфі, яке ми побачимо, ми так колективно вирішимо, що воно найкреативніше. А людина, яка його зробила, отримує приз. Певний такий сувенір. Це будуть квитки на двох, на ексклюзивну частину нашої ночі в музеї 2020. І про погоду на четвер. Синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південний до 3 метрів за секунду. Температура повітря від 1 градуса морозу до 1 тепла. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Ільницька. А далі про новини спорту розповість Дмитро Харлов. Гарного вам вечора. На все добре. Дякую, Юлія. Чоловіча збірна України з гандболу припиняє виступи на Євро-2020. Підопічні Сергія Бебешка в австрійському Відні в заключному матчі групи Б поступилися команді Чехії загальним рахунком 19-23. Для потрапляння в основний етап змагань нашим спортсменам вкрай необхідно було перемагати суперників з різницею мінімум у 2 голи. Українці впевнено розпочали перший тайм, 2 м'ячі на старті закинув Захар Денисов. Проте чехи швидко зрівняли рахунок. Потім
потім на глядачів чекали голи Андрія Кименка та Владислава Остроушка, що дозволило синьо-жовтим впродовж першої частини зустрічі утримувати перевагу. Крім іншого, цьому посприяли і реалізовані 7-метрові китки Артема Козакевича. Однак гравці збірної Чехії все ж далеко не відпускали нашу національну збірну. Підсумок першого тайму – 10-9 на користь української команди. У другому відрізку матчу закидати гравцям ББшка стало важче. Після 43-ї хвилини, коли рахунок був нічийним 14-14, чехи зробили ривок плюс 3. Україна спробувала відігратись, втім через помилки при розіграші м'яча в центрі та неефективні дії крайніх гравців зробити цього не вдалося. У підсумку Чехія перемагає та посідає друге місце у групі. Та разом з переможцем квартету збірної Австрії виходить у другий етап Євро. Після звітнього поєдинку українці без набраних очок залишилися на останньому четвертому місці в таблиці групи «Б». Мне кажется, на мое мнение, они справились, наверное, все-таки в нападении. Хотя все хорошо, 7-6 весь турнир играли. Где-то не знаю, может быть, вот эта ответственность, давление. Но все-таки, признаем честно, нехватка этого опыта. Первый тайм показал, что мы все можем, все в наших руках. Но опять же, все это упустили. Это, ну, то есть, лично ошибка игроков, которые, ну, то есть, и в том числе меня, который был на площадке 60 минут, и, то есть, не справились однозначно. Второй тайм провалили полностью. «6-3 та 2-0 через відмову». Друга ракетка України Даяна Ястремська здолала 18-ту в рейтингу WTA німкеню Анжелік Кербер та вийшла в чвертьфінал хардового турніру серії «Прем'єр» в Аделаїді. На старті поєдинку 19-річна Ястремська віддала свою подачу. В другому геймі українка програвала 0-40 на подачі суперниці. Втім, зуміла переломити хід гри, взявши 5 розіграшів поспіль, зробивши зворотній брейк. В шостому геймі Даяна Ястремська спромоглася на ще один брейк та довела сет до перемоги. На початку другої партії, коли наша спортсменка вела у рахунку 2-0, Анжелік Кербер попросила викликати на корт фізіотерапевта. Після консультації з ним німкеня, 9-та сіяна турніру, вирішила не продовжувати матч. Таким чином Ястремська пробилася до 1/4 фіналу, де зустрінеться з представницею Хорватії Доною Векич. Український 20-річний воротар Андрій Лунін, гравець, який належить мадридському Реалу і останнім часом виступав за Вальядоліт, на правах оренди перейшов до Ов'єдо, клубу, який виступає в Сегунді, другому дивізіоні Іспанії. За інформацією офіційного сайту Ов'єдо, угода з футболістом розрахована до 30 червня 2020 року. Новий клуб Луніна наразі займає 17-ту сходинку в турнірній таблиці Сегунди, перебуваючи на відстані одного пункту від зони вильоту. Керівництво клубу гарантувало українцю місце в основному складі команди. У Кам'янському стартував третій етап волейбольного Кубка України для учасників групи «З». Впродовж 3 днів 4 команди, серед яких місцеве СК «Прометей», Білозгар медуніверситет з Вінниці, Тернопільська галичанка ТНЕО «ГАЗ» та університет ШВСМ Чернігова боротимуться за вихід до фіналу 4-х національного турніру. У фінальну частину змагань вийдуть 2 кращі колективи змагального етапу, які поборються за перемогу з кращими представниками групи «Ж». Наразі це всі спортивні новини. З вами був Дмитро Харлов. Побачимось вже завтра в ефірі каналу «Д1». Всього вам найкращого і до побачення.